Ми стартуємо з другою темою. Президент Зеленський подав до Верховної Ради як невідкладний законопроєкт про деолігархізацію. До нас завітав Ігор Просик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Вітаю вас, пане Ігорю. Вітаю. Будемо, власне, аналізувати цей законопроєкт. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть свої запитання, можете протягом ефіру телефонувати і їх ставити нашому експерту. Пропоную почати з визначення десь дефініції понять. Як впізнати взагалі олігарха? За визначеннями від закону. Хто такий олігарх взагалі? Ну, якщо ми говоримо про закон, в нього така взагалі довга назва, її варто також озвучити. Про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті, в лапках чи в дужках олігархів. От якраз, якщо ми виходимо із назви цього законопроекту, то якраз тут йде мова про те, що олігархом практично є особа, яка має значну економічну або, відповідно, політичну вагу в суспільному житті. Так, тобто та, яка впливає і на медіа, і на політику, і на економіку практично нашої країни. Там от є така фраза «бере участь у політичному житті». Це не означає, що це може бути там депутат Верховної Ради. Це не означає, що він взагалі, цей олігарх, має бути в політиці. Як особисто, так? Якраз в статті 3 цього законопроекту йде мова про те, що під це визначення якраз підпадають президент України, голова Верховної Ради, заступники голови Верховної Ради, прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр-міністр, народні депутати України, генеральний прокурор України, голова Служби безпеки України і ряд інших високопосадовців, які практично, скажімо так, очолюють ті чи інші центральні органи виконавчої влади. Якщо от приналежність певних ЗМІ до цих олігархів, може просто олігарх переписати, не знаю, там на товариша канал і позбутися от того, що його там в реєстр цих олігархів будуть вносити? Справа в тому, що в законопроекті чітко зазначено про те, що якщо навіть той же самий олігарх перепише, скажімо так, свій канал на особу, яка в якійсь мірі пов'язана із ним, так, тобто чи є його родичем, чи є його співробітником тієї чи іншої фірми, чи корпорації, чи іншої, скажімо так, суб'єкту господарювання, то практично він буде вважатися пов'язаною особою. Тобто це практично не знімає обов'язку з нього, тобто з цього ж олігарха він фактично буде вважатися як бенефіціаром, так? Тобто фактично тим, хто впливає на той чи інший засіб масової інформації. Козак був власником 3 медведчуківських каналів, так? То така штука вже не буде проходити. Ну, тобто він фактично є пов'язаною особою, оскільки вони є, по-перше, в одній політичній партії, вони є депутатами, нардепами, тобто практично вони є пов'язаними особами, тому це фактично не знімало би з того самого Медведчука, проти якого фактично застосовані певні санкції, фактично статус олігарха, так? Але потрібно подивитися, знову ж таки, на його статки, на його, скажімо так, чи володіє він монопольним становищем в певних галузях, так? Тобто тих 4 критерій, про які йде мова в законопроєкті. Не всім законопроєкт до вподоби. Процитую зараз пана Гончарука. Так? Цей законопроєкт має на меті захоплення влади шляхом присвоєння Зеленському позаконституційних диктаторських повноважень, де у позасудовий спосіб будуть призначатися правильні або неправильні політики. Це з офіційної заяви Європейської солідарності. Можливо, прокоментуєте, бо я розумію, це опозиція, і в них тут варто, знову ж таки, свої острахи на цьому. Повернутися до тексту законопроекту, в ньому йде чітко, що, скажімо, статус олігарха, він, скажімо так, рішення про присвоєння, скажімо так, статусу олігарха, воно буде вирішуватися на Раді національної безпеки і оборони. Тобто це колективний орган, так, в якому, відповідно, є і президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і інші силовики. Так? Тобто фактично це такий орган колективний, але, відповідно, його рішення вводяться указом президента України. Тобто... Можна сказати, що президент буде мати все-таки значний вплив на те, от, кого вважати олігархом? Ну, де-факто можемо це припустити, оскільки багато хто із тих, хто входить до Ради національної безпеки, вони в тій чи іншій мірі пов'язані з президентом. Так? Тобто це практично і силовий блок, тобто це і міністр закордонних справ, і голова Служби безпеки України і інші. Це ті, кого практично подає або безпосередньо призначає президент України. Так? Тобто розуміємо, що це десь до президентської гілки влади має відношення, але ми розуміємо, що той же самий, скажімо, олігарх,
тобто та особа, яку визнали олігархом, вона може надати певні документи, так, до Ради національної безпеки і оборони, і практично по оскаржити певних ознаках, так, тобто оскаржити це рішення. Я думаю, що ми будемо стикатися з тим, що, можливо, дехто, ті, хто опиняться в цьому реєстрі олігархів, вони будуть практично в судовому порядку оспорювати віднесення себе до цього реєстру. І знову тоді проблема судових там реформ і судів взагалі в Україні. Добре. Якщо певна людина, так, багата людина, яка має кілька каналів, чи один канал, до речі, немає там от якихось обмежень, один канал чи два канали. Може мати один канал, все одно бути олігархом. Так? Немає обмежень, але є чітко визначення засіб масової інформації, тобто до якого відноситься і електронний, і друкований, і це телеканали. Може бути сайти якісь, абсолютно, газети, не обов'язково телеканали. Так, так. Тобто це може бути і радіо, і телебачення, інтернет. Будь-які тобто, змі. Так, будь-які змі. От якщо людина, от олігарх, потрапив в цей реєстр олігархів, що далі, що з ним відбувається? Далі він зобов'язаний подавати декларацію так само, як кожен із чиновників, так, тобто держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, на яких поширюється закон про запобігання корупції. З іншої сторони, він в якійсь мірі обмежується в правах, йому забороняється брати участь у великій приватизації, тобто бути покупцем об'єктів великої приватизації, а також здійснювати внески на діяльність політичної партії. З іншої сторони, відповідно, ті, хто з ним контактують, вони вже мають певні обмеження. Ага, так? Це, до речі, таке нове словосполучення декларація про контакти. Так, це коли чиновник, якщо десь здибався з таким олігархом, то він має пояснити для чого, коли, про що говорили. Так, так, він має не пізніше наступного дня практично заповнити певну форму, яка буде якраз на сайті цього реєстру, де вказати дату, час і місце відповідно цієї зустрічі, короткий зміст, так, і з ким це було відповідно проведена ця розмова. Так, але відповідно є певні обмеження, оскільки ми розуміємо, що ті самі особи, на яких буде може поширювати статус олігарха, він може бути брати участь в якихось офіційних заходах, так, чи в судових засіданнях. Так, тобто тут є закон їх, скажімо так, позбавляє цього обов'язку подавати умовно, якщо декларацію про контакти. Чиновник просто прийшов на один ефір з центральних телеканалів, якихось на один ефір чиновник прийшов з олігархом, то таку тоді вже там пояснювати, чого вони здебалися. Це вже так, зрозуміло, тому що також в даному законопроекті є норма про те, що якщо це навіть ця зустріч вона відбувається в онлайн форматі, тобто відповідно подавати таку декларацію про контакти не потрібно. Якщо всі бачать, про що власне говорять. Так. А взагалі, чи буде це ці пояснювані, не знаю, як це неправильно цей документ тоді вже назвати, пояснювані записки, про що ви там говорили, чи це буде працювати взагалі? Ну, можна ж написати все, що завгодно. Як це перевірити? Я думаю, звичайно, тут буде певна така напружена, скажімо так, робота для тих органів, які будуть практично контролювати, так, тобто це може бути для певних силовиків, скажімо так, більше роботи, можливо, так, тих, хто має можливість там чи прослуховувати, але на основі певних рішень. А з іншої сторони, ми розуміємо, що може додатися роботи вашим колегам, тобто журналістам-розслідувачам, які дуже часто викривають ті чи інші зустрічі, так, тобто там чиновників з олігархами, так, коли вони слідкують за машинами, хто куди приїжджає, тобто це може бути такою додатковою підставою для того, щоб потім звірити, чи дійсно ця особа подала декларацію про контакти чи ні. Що цікаво, що і слуги не всі за законопроєкт, так? Так, ми розуміємо, що, я думаю, представники партії «Слуга народу», вони про це вже чітко говорять, про те, що і в їх фракції також є вплив олігархів, так, тобто є певні групи, так само, як і в інших фракціях політичних партій, так, тобто ми стикнемося з певним тиском, ми стикнемося з великою кількістю поправок, тобто для того, щоб затягнути певний законопроект. Ви знаєте, я думаю, зараз вже можна, не знаю, здогадуватись, скільки законопроєктів буде до цього законопроекту буде поправок, точніше, і як його будуть старатись затягувати відповідно ті чи інші депутати, які десь до певної сфери впливу належать. Підконтрольні. Так, але ми чули, що президент вже, скажімо так, в своєму відеозверненні оголосив про те, що він готовий подати даний законопроект на всеукраїнський. Я можу процитувати. Якщо я не матиму підтримки парламенту, отже, розглядається така хід подій. В мене залишається найголовніша підтримка – це суспільство. І саме тоді я
винесу питання про олігархів на референдум. Мені трішечки складно уявити, яким будуть от питання на цьому референдумі. Я думаю, що тут йде мова про... Це може бути якесь загальне питання, так? Тобто, наприклад, чи підтримуєте ви ініціативу щодо прийняття закону про регулювання там діяльності олігархів? Оскільки ми розуміємо, що закони приймаються виключно Верховною Радою України. Так, тобто є певна процедура, процедура, яка передбачена регламентом Верховної Ради України, тобто подання поправок, розгляд в комітетах і так далі. Так, тобто не можна, скажімо так, винести цілий певний законопроект і для того, щоб люди практично на всеукраїнському референдумі за нього проголосували. Люди можуть, скажімо так, відмінити певний закон, так, або тобто певні його норми, так, але вони не можуть приймати закони, тому що відповідно єдиним законодавчим органом в Україні є Верховна Рада України. З іншої сторони, якщо ми говоримо, нещодавно прийнятий закон про всеукраїнський народовладдя через всеукраїнський референдум, там йде чітко мова про те, що президент не може подавати питання, які стосуються прийняття законів. Так? Тобто це може бути або через за народною ініціативою такий поданий, тобто певна процедура, так? Або відповідно президент може подати, але тут має, скажімо так сказати, своє слово Конституційний суд. Так? Тобто чи дійсно це питання є конституційним, чи не є конституційним. Так? Оскільки, як я вже зазначав, прийняти закон на референдумі, ну практично це загалом, не є функцією всеукраїнського референдуму. Ну, бо ж сформувати це питання можна по-різному. Якщо загалом це так, чи за те ви, щоб чорне називати чорним і карати його, ну, зло називати злом, так? Ну, то звичайно, що всі за. А вже якщо от в нюанси, то люди можуть не розуміти. Так, я думаю, що референдум може бути використаний президентом в даному випадку для підсилення, для своєї підтримки, тобто демонстрації своєї підтримки зі сторони звичайних людей, тобто, відповідно, виборців, які будуть голосувати на всеукраїнському референдумі, але, відповідно, прийняття законів – це повністю прерогатива Верховної Ради України. Тому, відповідно, це буде такий певний створювати тиск на народних депутатів, так, для того, щоб прийняти. Але яким буде кінцевий, скажімо так, текст цього законопроекту, за який проголосують депутати, поки що, звичайно, нам невідомо. Але ми розуміємо, можливо, що президент також має право накласти вето на той законопроект. Якщо там зміниться, не знати вже як. Так, звичайно. Тобто, якщо його просто, скажімо так, змінять до невпізнаваності за допомогою певних поправок і його, скажімо так, зроблять дуже таким легким, простим і фактично, який не буде, та назва не буде відповідати змісту. Ще такий цікавий момент, що цей закон передбачається, що він буде діяти рівно 10 років. Що це, для чого і чи часу взагалі така от практика у нас існує? Я перший раз таким зустрічаюся. Ну так, це така своєрідна новація щодо 10 років, але я думаю, що це пов'язано із тим, щоб, скажімо так, врегулювати взагалі питання олігархів, тобто, щоб в країні не було такого поняття, як олігархи, для того, щоб їм дати можливість, скажімо так, розосередити свої активи. Так? Тобто, наприклад, чи продати телеканали. Так, так. Так. Чи, наприклад, чи продати свої канали, чи передати там, ну, тобто, свій бізнес певним чином, можливо, чи передати іншим особам, чи, тобто, якось зменшити вплив, тобто, ось цих людей, тобто, щоб не було цього об'єднання медіа, влада, так, і бізнес. Так? Оскільки ми розуміємо, що через медіа ті ж самі олігархи дуже часто мають політичний вплив, так, тобто, коли під час передвиборчої кампанії, ми дуже бачимо багато реклами, і не тільки під час виборчої кампанії, так, коли на певні телеканали належать тим чи іншим особам. Якщо олігарх продасть навіть телеканал комусь, то все одно той канал буде... Я просто не знаю, як це організувати так, щоб цей канал став незалежним. Якщо, ну, звичайно, він там 30 років прислуговував певному олігарху. Так, ну звичайно, що ми не можемо говорити там про якусь націоналізацію чи там якісь інші речі, тобто примусово, щоб забрати в особи, яка ним володіє. Але я думаю, тут йде мова про те, щоб, скажімо так, встановити якісь нові правила гри в країні, так, для того, щоб, скажімо так, не було цього об'єднання. Тобто, якщо ти займаєшся бізнесом, то ти займаєшся бізнесом. Якщо ти займаєшся політикою, то ти займаєшся тільки політикою. Якщо ти займаєшся медіа ринком, так, чи медіабізнесом, то тільки цим. Так? Тобто для того, щоб розосередити, скажімо так, ці активи. Тут цікаво в Україні жити, не знати все, що буде завтра. Я вам дуже дякую за розмову. Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс», був у нас в гостях. Дякую за увагу. Ви дивилися програму «Сьогодні головне».